Вітаю! В етері інформаційний випуск новин «Теми дня». У студії для вас працює Діана Добинда. Про найголовніші події цього дня розповідаємо далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 819-та доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Уночі 19 травня російські окупанти атакували нашу державу 37 шахедами. Силам ППО вдалося знищити всі ворожі цілі. Їх ліквідували у Київській, Одеській, Миколаївській, Сумській, Вінницькій, Жертомирській, Черкаській та Херсонській областях. Зокрема, з початку цієї доби кількість бойових зіткнень збільшилася вже до 65. На Харківському напрямку загарбники продовжують спроби просунутись в бік села Липці. 4 з 6 атак відбито. Бойові дії тривають. Окрім того, окупанти скинули 3 керовані авіабомби у район Вовчанська. На Куп'янському напрямку ворог досить активний. 17 разів намагався атакувати наші підрозділи. На Покровському напрямку відбуваються активні бойові дії. 12 боєзіткнень із 15 тривають. Найгарячіше в районі Новоолександрівки. Також бойові дії відбувалися на Лиманському, Сіверському, Краматорському, Курахівському та Харківському напрямках. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Кінець судової епопеї навколо військовослужбовця, кіборга, народного героя України Валерія Красняна з позивним «Барс». Чернівецький апеляційний суд поставив крапку у багаторічній справі про три гільзи. Тож, яке рішення виніс суд цього разу – далі у випуску. 8 років для відновлення справедливості та чесного імені. У Чернівецькому апеляційному суді вкотре розглядали багаторічну кримінальну справу щодо військовослужбовця, кіборга, народного героя України Валерія Красняна. Нагадаємо, у 2016 році у рідному селищі Валерія Красняна Глибоці декілька військовослужбовців намагалися завадити незаконному вивезенню деревини. Між присутніми виникла і суперечка, а на місці пролунали декілька пострілів. Серед учасників того інциденту був і Валерій Краснян. Тоді, у 2016-му, військовослужбовцю інкримінували хуліганство. А саме… Грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, поєднаному із застосуванням вогнепальної зброї. У результаті судової тяганини вирок винесли вже після загибелі Валерія Красняна на війні. А саме 5 березня 2024 року у Герцаївському районному суді. Суд визнав Красняна Валерія Івановича винуватим, що не кримінальне правопорушення. Однак, у зв'язку зі смертю, звільнив його під закрив кримінальне провадження. Водночас дружина героя категорично не погодилася із вироком суду. Відтак вирішила продовжити боротьбу за правду та чесне ім'я свого чоловіка, подавши апеляцію. Тому що для Валери це було важливо. Він казав, якщо винен, доведіть. Вони не довели протягом цих всіх років. Вони вже винесли вирок після майже рік і півтора року після його загибелі. Ганебний, абсурдний вирок. Тому зупинитися я просто не мала права заради Валерія, тому що він в останньому інтерв'ю він сказав, що я дуже не хочу загинути злочинцем. А виявилося, що його засудили саме після його загибелі. Тому це було неприпустимо і це треба було довести до кінця. Водночас апеляційну скаргу подала не тільки сторона захисту, а й сторона обвинувачення. Як зазначає адвокат, обидві позиції сходилися на тому, що не було події злочину. Відтак, кримінальне провадження потрібно закрити. Перша апеляційна скарга була моя, потім мого колеги Коломійця, яку підтримував адвокат колега наш Ореховський,
Після цього була ще одна апеляційна скарга вже прокуратури області, і потім надійшли зміни, де вони повністю в змінах погодились з нашою позицією, з позицією сторони захисту, висловили її напряму, сказавши, що необхідно дійсно закрити кримінальне провадження, оскільки відсутні ознаки складу кримінальних правопорушень, тих, які були інкриміновані Валері. Відтак, розглянувши обидві апеляційні скарги, судді дійшли висновку і врешті поставили крапку у багаторічній справі. Вирок Герцаївського районного суду Чернівецької області 5 березня 2024 року у кримінальному провадженні за нормою, які закінчиться на цифри 184, по обвинуваченню Красніна Валерія Івановича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 296, частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України скасувати, а провадження у справі закрити за відсутністю у діях складу вказаних кримінальних правопорушень. Я в першу чергу задоволений як адвокат рішенням, яким виправдано Барса. По-друге, я задоволений тим, що я стримав слово, яке дав покійному Барсу, що його виправдують, все буде гаразд. А рішення законне, вірне, дійсне. Все, що було написано в апеляційній скарзі, воно дійсно знайшло своє підтримання, і абсолютно ми праві. І тому дуже добре, що апеляційний суд наш прийняв таке рішення. Потерпіла сторона також погодилася з нашими апеляційними скаргами. Тобто, слава Богу, ця тяганина судова вже закінчена позитивно, і наш народний герой Барс виправданий. Аліна Рябко, «Теми дня», ТВА. Він був за штурвалом державного корабля під час великого шторму, але зумів здійснити неможливе, не давши Україні затонути у вирі подій. Адже очолив уряд у надскладні часи. Одразу після Революції Гідності та на початку російського вторгнення у 2014 році, усвідомлюючи всі труднощі, які на нього чекали. Реформи, які він започаткував, мали великий вплив на подальший розвиток нашої держави. 22 травня Арсеній Яценюк, двічі прем'єр-міністр України, відзначає свій 50-річний ювілей. Деталі – далі у випуску. Революція Гідності стала переломним моментом в історії України. Саме тоді наша держава взяла впевнений курс на євроінтеграцію. Саме тоді були виконані вимоги, які передували безвізу з країнами ЄС. Саме тоді розпочались реформи системи субсидування, фіскальні реформи, відбулися зміни в державних закупівлях, розпочалась декомунізація. І все завдяки професіоналізму команди, яка не побоялася взяти відповідальність за країну, розграбовану та спустошену бандою Януковича. За країну, в яку підло вдерся вчорашній старший брат, як цинічно називала себе Росія. Те, що Україні вдалося не просто зберегтися, але й розвиватися, те, що Україна з перейменованої Радянської Республіки з всіх перших десятиліть своєї незалежності почала перетворюватися у справжню державу, це заслуга тих людей, які взяли на себе відповідальність за країну в умовах повного обвалення державної системи. Сам Арсеній Яценюк охарактеризував свій перший уряд політичними камікадзе, адже Україна перебувала тоді на межі повного колапсу. Казна пуста, боргів всього-навсього 75 мільярдів доларів США, загальний обсяг боргових зобов'язань України 130 мільярдів доларів США, пенсії не платилися в повному обсязі вже більше місяця, золотовалютні резерви розграбовані. І зараз ми залишилося 15 мільярдів з 37. І зараз ми робимо все для того, щоб втримати ситуацію, і ми її втримаємо. Пам'ятаю, коли Арсеній Петрович зібрав уряд, і була доповідь, мені здається, служби казначейства чи Міністерства фінансів, і тоді на рахунку було 108 тисяч гривень. Тобто ситуація була достатньо складною, і вона потребувала максимальної консолідації. Плюс, що було теж достатньо складно, на мій погляд, це те, що був коаліційний уряд з різних політичних сил. Це було якби непросто приймати необхідні рішення, але разом з тим вони потребували і професійності, і політичної волі, яка є у Арсенія Петровича. Наразі Арсеній Яценюк використовує весь свій дипломатичний хист, аби згуртувати світових лідерів навколо війни в Україні. Заснований політиком Київський безпековий форум – основна платформа країни, на якій представники найвищих владних кіл нашої держави та світу дискутують про шляхи вирішення головних проблем, які загрожують міжнародному порядку. Він не покинув цим питанням займатися, його фонд продовжує
роботу в рамках безпекового форуму. Він багато докладає зусиль для комунікацій міжнародних, світових. Не треба забувати, що він і дипломат, і був міністром закордонних справ, має відповідний і досвід, і контакти, їх використовує сьогодні на користь України. Але подивіться навіть, як він сьогодні себе поводить. Він поводить себе як державник. Арсеній Яценюк – не лише політик, який робить все можливе і неможливе, аби Україна розвивалася та розквітала. Він також люблячий чоловік та син, для якого родина – це найцінніше. Батьки державного діяча – викладачі Чернівецького національного університету. Петро Іванович – історик, а Марія Григорівна навчала студентів французької мови. У них склались дуже прекрасні і добрі стосунки, відносини. Про такі стосунки і про такі відносини кожна мати і кожен батько із сином можуть тільки мріяти і можуть тільки бажати, щоб і в них такі стосунки були. Тому що не було дня, щоб він не подзвонив, щоб він не поспілкувався, щоб він не запитав, просто щоб не підтримав добрим словом. Про чернівчанина Арсенія Яценюка, яким його знає близьке коло земляків та соратників, дивіться у спецпроєкті телеканалу ТВА «Як це було» у суботу 25 травня о 21:00. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА. Затримали за 20 метрів від держрубежу. Прикордонники виявили порушників, які хотіли потрапити до Румунії, минаючи пункти пропуску. Про планування незаконного перетину держрубежу охоронці кордону дізналися завчасно. Організатор з чотирма мешканцями Чернівецької області та міста Києва мали дістатись до лінії розмежування на автівці, за допомогою інструменту пошкодити інженерні загородження та потрапити до сусідньої країни. За це організатору мали сплатити по 7 тисяч доларів США. Втім, прикордонники завадили незаконному перетину кордону. На правопорушників склали матеріали адмінпровадження. У Чернівецькій області вогнеборцями ліквідовано 5 пожеж. Так, вчора, 21 травня, в селі Клішківці сталося загорання сміття та сухої трави на відкритій території. Попередньою причиною пожежі є підпал. Внаслідок займання згоріло 2 гектара сухої рослинності. Сьогодні уночі 22 травня в селі Просикуряни горіла господарська будівля. Площа пожежі склала 60 квадратних метрів. Причиною займання стало коротке замкнення. Вогонь знищив покрівлю господарської будівлі, дерев'яні балки, 5 тонн сіна, частково речі господарського вжитку. Зранку 22 травня в селі Чагор виникла пожежа у вантажному автомобілі з деревинним вугіллям. Причина встановлюється. Ще 2 пожежі було ліквідовано в місті Чернівці та Чернівецькому районі. Втрата для всієї великої української родини. 45 років тому, 22 травня, відбулося поховання співочої душі України – поета, співака і композитора Володимира Івасюка. Сумну річницю згадували сьогодні у Меморіальному музеї Івасюка. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Володимир Івасюк – один із основоположників української естрадної музики. Автор 107 пісень, 53 інструментальних творів, музики до кількох спектаклів. Професійний медик, скрипаль, чудово грав на фортепіано, віолончелі, гітарі, майстерно виконував свої пісні. Неординарний живописець. У 1970 році Івасюк написав пісню «Червона рута», яка принесла йому загальнонаціональну славу. Вона стала гімном молоді і символом української культури. За своє життя Івасюк створив багато пісень, серед яких «Водограй», «Я піду в далекі гори» та «Мальви». Та 45 років тому Івасюкову пісню обірвала трагічна поїздка до Львова в ніч з 23 на 24 квітня. Володимир Івасюк після телефонного виклику вийшов з будинку і більше не повернувся. 18 травня 1979 року його тіло було знайдене повішеним у Брюховицькому лісі під Львовом. Оприлюднена версія самогубства підлягала сумніву. Однак лише нещодавно вже офіційно Генпрокуратура повідомила, що вбивство талановитого 30-річного Володимира Івасюка організували агенти КДБ. Донині жодне ім'я не розголошене. Натомість кримінальна справа Володимира Івасюка щоразу за роки незалежності ставала меншою за обсягом.
Сьогодні у Чернівецькому обласному меморіальному музеї Івасюка відбулося вшанування пам'яті композитора. Захід зібрав численних шанувальників його творчості, серед яких були культурні діячі, музиканти, родичі та просто небайдужі городяни. А зі Львова приїхав Орест Цимбала, відомий український співак. Він розповів, що багатогранність Івасюка й нині вражає і слугує бути прикладом для всієї нації. Ми говоримо не лише про Володію композитора, а як і про поета, як і про фотографа, як про відеооператора, як про надзвичайно багатогранну людину. Військовий капелан Іоанн Чокалюк наголосив на важливості збереження пам'яті про Володимира Івасюка. Він підкреслив, що Івасюк був не лише талановитим композитором, але й патріотом, чия творчість надихає покоління українців на любов до рідної культури. Є ще такі люди, сили, як Володимир Івасюк. Це світильники для нації, щоб нація не збивалася із своєї дороги, свого роду дороговкази. І тому, пам'ятаючи про таких людей, у нас є така свого роду гарантія, що ми рухаємося в правильному напрямку. Без перебільшення Володимира Івасюка можна назвати апостолом нації, який вів за собою у багатьох напрямках нашу націю. Заступник голови Чернівецької обласної ради та племінник Володимира Івасюка Михайло Павлюк поділився розповідями про митця, про його життєвий шлях та наголосив на тому, що колись саме творчість Івасюка об'єднала підпілля у часи, коли країна не мала власної незалежності. Його творчість – це було вироком радянщині, вироком непрофесійності, некомпетентності тих, хто керував країною, тому що вони бачили, що творчість музиканта, його професійна робота, стає популярнішою, ніж саме Радянський Союз, ніж сама система. Тому це і є, і було, мені здається, найбільшою його заслугою. Жив українською піснею, творив для українських дітей і молоді, і прийдешнього покоління. Також пан Михайло підкреслив, що кожен українець, де б він не був, має берегти українське слово, українську пісню та українську історичну пам'ять. Діана Добинда, Теми дня, ТВА. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарного вечора. Зустрінемось в етері ТВА.